Вами вітання. В ефірі інформаційний випуск новин. З вами Анатолій Івченко. І далі про головне. На будівлі приймальної комісії Дніпровської політехніки з'явився новий мурал. На стіні написали вірш Івана Сокульського. Мурал створювали 20 художників протягом 11 днів в рамках проєкту «Слово на стіні». За словами координаторки проєкту Анастасії Теплякової, працювали щодня від 6 до 13 години у спеку та під дощем. Закінчили роботу 31 липня. Читала його не один раз, а десь на п'ятому разі я побачила картинку, що там мають бути дерева. Ми хотіли зобразити дерева так, щоб вони уособлювали пори року. Тут ви можете побачити, що є осінь, є весна, літо та зима з іншого боку. Там дуже чітко можна це побачити. Малювали ми це 11 діб. Кольори ми вибрали в перший день. Ми вирішили, що буде воно щось таке більш пастельним відтінком. Шукали щось, що могло би запасти в душу кожній людині, щось, що було би зрозумілим і водночас спонукало до якоїсь думки, до якоїсь дії. З нами були іноземні студенти, які приїхали познайомитися з Дніпром, а тут ми розказали їм про проєкт, їм дуже сподобалось, вони дуже зацікавилися, вони приїхали, незважаючи на те, що вони українську мову зовсім не знають, їм було цікаво, вони взагалі просто в захваті від цієї ідеї. Проєкт створений для того, щоб поширювати українську літературу рідного краю, ну, у нашому випадку літературу Придніпров'я, таким оригінальним шляхом. Нагадаємо, в рамках проєкту «Слово на стіні» художники створюють мурали з творами українських письменників та поетів, на будівлях, біля яких великий потік людей. Автори вже намалювали 10 робіт в Дніпрі, Павлограді, Кам'янському та Покровському. Гроші на фарби отримали від гранту Британської ради. З 1 по 4 серпня на Метеорі проходить 8-й міжнародний турнір з бадмінтону серед юніорів. На змагання прибули спортсмени віком до 19 років з 5 країн – Ізраїлю, Молдови, Індії, Англії та Саудовської Аравії. Призовий фонд турніру складає 2 тисячі доларів. Додамо, що останні 2 роки ці змагання виграє спортсмен із Дніпра – Данил Боснюк. В этом году слабый состав, как в прошлом было в цьому році, мені здається, суперники слабші, ніж торік. В першому переможному поєдинку я відпрацював так, як запланував із тренером. Чітко відпрацював комбінації. Зараз пройшов вже 2 тренувальних збори. А після цього турніру в мене 10-денний мікроцикл. Далі я їду до Харкова. Там пройдуть змагання серед дорослих. Після цього ще один турнір в Європі. І завершиться підготовка до Олімпіади на підсумкових зборах в Києві. Змагання проходять в індивідуальному заліку і парних поєдинках. В одному із тандемів за медалі боролась змішана пара – бадмінтоністка з Одеси та спортсмен з Дніпра. Десь помилялись, десь суперник був неуважний, але в кінці поєдинку нам вдалося вирвати перемогу. Непогані були розіграші. В цілому перший матч пройшов добре. Я не вперше виступаю на цьому турнірі. В минулому році було більше іноземних спортсменів, але рівень все одно високий. Зіграли не в свою найкращу гру, звісно, були свої ошибки. Це була не найкраща наша гра з Кариною. Треба працювати над своїми помилками і готуватись краще. Наша сильна сторона – це перш за все атака, тому що змішані пари будуються за таким принципом. Треба постійно тримати темп. У суперника був сильний хлопець, але ми перехопили ініціативу, взяли себе в руки і дожали їх в першій та другій партії. Турнір Ukraine Junior входить в серію турнірів європейських змагань під егідою Європейської і Всесвітньої федерації бадмінтона. Бадмінтоністи мають можливість набрати рейтингові очки, які цього року вирішують номер посіву гравця на чемпіонаті світу і чемпіонаті Європи. Микита Дрюченко, Олександр Шалдибін, новини 51-го. І на завершення випуску – курс валют. Ну а поки що це всі новини. Залишайтеся з нами і дізнавайтесь більше. З вами був Анатолій Івченко. На все добре.